той, хто не цінує життя, його не заслуговує. Наші осатанілі сусіди, напевне, не чули цей мудрий вислів Леонардо да Вінчі. І нещадно знищують наші міста і села, вбивають наших найкращих і найсміливіших. Але доти, поки є люди в тилу, які цінують кожен удар людського серця і щоденно дарують шанс на життя нашим захисникам, нашим дітям, ми непереможні. Я Світлана Леонтьєва, і сьогодні точку опори ми шукатимемо з відомим кардіохірургом, академіком, очільником Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова Василем Лазуришинцем. Василь Лазуришинець, кардіохірург, академік Національної академії медичних наук України, професор, доктор медичних наук, заслужений лікар України, директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова, один з провідних фахівців з хірургії вроджених вад серця. Виконав близько 9 тисяч операцій, автор понад 380 наукових праць. Одружений, має двох доньок. Вранці 24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, одразу поїхав на роботу в інститут Амосова і прожив там перші 2 місяці війни. Вітаю вас, Василь Васильович. Доброго дня, пані Світлана. Ця війна. Це останній, як на мене, найтяжчий рік нашого життя. Він так нас всіх прибив, приголомшив, як ваш інститут зустрів цю зиму. Бо нам казали, що вона буде найтяжчою. Ну, зустріли ми її, як і всі, дуже несподівано. Коли розпочалося масштабне вторгнення в ніч з 23 на 24 лютого. І тоді, коли я проснувся від вибухів, першим бажанням є, треба якнайшвидше дістатися до інституту. Не убезпечитися, не сховатися десь в... Ні, саме дістатися. Так як мій транспорт був у мого водія, я негайно його набрав і попросив, щоб він терміново виїжджав. Сам уже ходив по двору, чекав, коли він під'їде. П'ята година ранку, 24. Так, але, на жаль, він зміг доїхати до мене, не дивлячись на те, що я живу там зовсім поряд з кільцевою дорогою. Він зміг приїхати тільки на 7 годину. І ми в цей час почали їхати в місто. Всюди були корки. Ви бачили, як місто вирушає в евакуацію? Да? Місто їхало нам назустріч, всі фактично. Ми рухалися по кільцевій дорозі, потім біля аеропорту Жуляни, якраз такі місця були. І потім до Національного інституту на вулиці Амосова 6. Десь вже нелегко було це, тому десь уже в половині на 9, 8.30 я був вже на роботі. І зразу включилися в роботу максимально, тому що першою думкою було, це треба зберегти життя пацієнтів. Які у вас були? В першу чергу тих, які знаходилися в реанімації, а особливо ті, які на штучній вентиляції легень, яких ми ніколи не зможемо евакуювати. А потім почали під'їжджати співробітники наші. І вже в перший день у нас було 250 співробітників. Тобто всі поїхали на роботу? Поїхали на роботу, тому що всі вважали, що якщо керівництво інституту знаходиться на роботі, то це безпечно. І так було майже на протязі 2 місяців, тому що я навіть не приїжджав додому. Ви вже не змогли приїхати додому? Якимось чином, ні, можна було доїхати. Жінка там з оказією передала мені одяг, тому що я виїхав як на звичайну цю роботу, трошки взяв з собою там
Але потім вона мені передала, і я виїжджав з інституту тільки на наради в Академії наук, там чи в Міністерство охорони здоров'я. Потім ми проводили такий об'їзд закладів Академії наук разом з Збройними медичними силами Міністерства оборони. Вивчали готовність закладів до надання допомоги при масованому наступі, медичної допомоги. Ну і, в принципі, це було добре, тому що коли відбулися перші поступлення, це і цивільні поступили. А це ж одразу, буквально на другу добу? Це було 26 лютого. Цивільні громадяни, коли будинок на проспекті Лобановського, і там звідти нам привезли трьох травмованих пацієнтів, потім привезли пацієнтів з Повітрофлотського проспекту, і виявилося так, що зразу шість карет швидкої допомоги знаходилися у нас. Слава Богу, ми вже були готові до цього. Після того вже у нас чергували і лікар-травматолог з Інституту травматології Національної академії медичних наук. І коли ми обстежували травми голови, то все ж таки відправляли їх до Інституту нейрохірургії. Але були організовані такі мультидисциплінарні команди, бригади такі, бригади. Не дивлячись на те, що ми оперуємо тільки серце, але якщо буде поранення черевної порожнини, ми повинні оперувати все. Тут же, якщо треба. Так, так. Тобто вам треба було в перші дні налагодити роботу величезного інституту, всіх комунікацій, всіх. Ну, слава Богу, що ми були підготовлені до будь-яких подій, тому що у нас стояв генератор з 2021 року, який забезпечував повністю весь інститут на 530 кВт. Тобто вам зима була не страшна, навіть ця з блекаутами? Зима не страшна була, і воду у нас була скважина, з якої ми брали воду спільно з інститутом фтизіатрії і пульмонології. Тобто, поруч з вами якщо знаходиться. Навіть все було б так, але так як бомбосховища у нас немає, то ми приготували пристосоване приміщення. Це було підвальне приміщення, де знаходилися і наші пацієнти, і співробітники знаходилися. І ми обладнали там такий як польовий операційний блок. Навіть так? Невеличкий, так. Навіть на штучній вентиляції легень пацієнтів приймати тут в цьому блоці. А ви самі до кого відноситесь? До тих, хто вірив в повномасштабне вторгнення? Чи навпаки? Я до останнього не вірив. Багато говорили довкола про це, але я ніколи не міг повірити, що ці люди здатні на таке. А вже коли потім почалася війна, і коли ми побачили ці звірства і все це, то хотілося самому брати в руки зброю і йти. Що у нас на сьогоднішній день зробило 9 співробітників наших, які добровольцями зразу після початку війни пішли на фронт. У вас не було браку співробітників? Бо ж евакуація, у когось маленькі діти, хтось боїться. Браку не було, тому що у нас вже десь на протязі тижня сформувався колектив. Це було біля 300 співробітників, які цілодобово знаходилися на території інституту. Плюс 80 чоловік було, це родичі, це жінки, сім'ї. І навіть було 15 дітей. Це сім'ї взяли з собою всіх на роботу. І ви там всі жили? Всі жили. І ми організували харчування для всіх. І, ну, і для пацієнтів в тому числі, і для персоналу. Хочеться подякувати, що дуже багато людей відізвалося, які допомагали. Деякі ресторани майже до липня місяця нам привозили по 200 порцій обідів. І ваш будинок знаходиться 7 кілометрів від окружної десь? В районі Вишневого. Знаходиться ближче у нас. І там залишалася моя дружина. Ну і як вона? Весь цей час. Вона була спочатку з родичами, тому що діти мої виїхали з центру Києва і доїхали аж о 5-й годині вечора. До неї? До неї. А це приблизно 20 кілометрів. Вони їхали стільки, з 7 ранку виїхали. Потім діти поїхали далі на Закарпаття. Через декілька днів вона залишилася сама. Там ще одна родичка потім приїхала наша, вони вдвох
прожили весь час. Скільки я не мовляв, що треба поїхати, тому що є куди поїхати, в Закарпатті мої батьки знаходяться. Жінка не схотіла виїжджати до тих пір, поки не почали стріляти по цьому житловому комплексу, де ми проживаємо. І вже коли згоріла там сусідня хата, тоді жінка подзвонила, сказала, приїдь, забери мене, я декілька днів побуду в інституті. Але ми її забрали і зразу на поїзд вдвох їх з родичкою нашою це посадили, і вони на наступний день були вже в Закарпатті. Ваш будинок вцілів? Слава Богу, вцілів. Василь Васильович, отут, ми зараз з вами в інституті Амосова, ви провели перші півтора місяці війни. Що було от в ці перші півтора місяці найважче? Ну, найважче було морально, тому що важко було усвідомити, що це дійсно розпочалася війна. Я знаю, що ви одразу налагодили комунікацію з Дніпром, лікарнею Мечникова. Ми дуже там активно співпрацювали з лікарнею Мечникова, і ті пацієнти, військовослужбовці, які отримували первинну допомогу там, на базі лікарні Мечникова, ті, що не могли отримати її там, то їх відправляли до нас. Ну, і такі, мабуть, більш спеціалізовані. Спочатку було машинами екстреної допомоги, потім вже це були поїзди, і літаки, мабуть, були, да? Гелікоптери були, в принципі, що дозволяло наблизити цю допомогу. Можливо, щось пам'ятаєте? Можливо, якась історія у вас є, що вразило от в ці перші? Мене особисто більше всього вразив поранений, якого нам привезли з Дніпропетровська, у якого було ураження головного мозку, було 2 або 3 нейрохірургічні операції проведені, і ще був уламок у серці. Його привезли до нас, ми виконали йому операцію на серці з зупинкою серця, він вже починає одужувати потрошку, і я питаюся в нього, ну тепер ти ж тебе комісують, мабуть, в госпіталі військовому. Він говорить, що ні, я повинен йти служити. Мені треба воювати, мені треба захищати батьківщину. Такі неймовірні випадки. Хоча б, що я знаю, що це вже на 90% він не боєздатний, що його не можна знову запускати на фронт, тому що там і рана головного мозку серйозна, і серце зупиняли під час операції. Але налаштування бойове. Це ми приготовили такий невеличкий стенд тих уламків, куль, і, які ми діставали із середини серця. Не всі вони тут, тому що деякі пацієнти інколи просять, каже, віддайте мені, будь ласка. І на кулончик нас іде. Один сказав навіть, що я зроблю собі це кільце. Амулет. Бачите. Так, такі поставлю і буду носити його. Ну, і з це того, куля, що, так? Я бачу, що так, це куля. Це куля калібру 5,45, яку ми дістали практично, там десь було 2 мм до серця, вона знаходилась. Причому цікава історія цього пацієнта, з того, що ми йшли на уламок, бо там, коли КТ робимо, там не видно, що саме таке. Але коли вже на операції дістали, то там куля. Після операції в нього питаємося, а ви ж на міні підірвалися, це мають бути уламки. А він каже, значить, дострілювали. Така ситуація була. А це скло? Це скло. Це жінка з Миколаєва. Попала під те, що вікно розбилося уламками, і уламок скла попав прямо в серце. Це ми його доставали. Це пластмаса, яку ми доставали, яка попала в порожнисту вену істоком крові, ой, і Боже, занесла всередину серця. Також ми це доставали. Ну, а це різні уламки, які знаходилися у безпосередній близькості, там, чи до коронарних артерій, які треба було вибирати, чи у нас один уламок, оце, що я подарував пацієнту, він такий десь до 1,5 на 1,8. міліметрів. Нічого собі. І знаходився і біля стравоходу,
і біля аорти, і біля легеневої артерії, так, між ними. Якби трошки десь в якусь сторону, то це невідомо, чи вдалося би врятувати. Ну, це ви, видно, зробили такий стенд, щоб показувати колегам, що... Так, щоб і колегам показувати, і навчати лікарів інтернів, в принципі, коли ми будемо це. Багато інтернів вже є. Тому що у нас освітня програма зараз іде, приблизно 120 лікарів молодих навчається. Ви ж з 14-го року почали лікувати бійців наших. Так, ми почали ще з 14-го року і бойову травму, і взагалі військовослужбовців оперувати, тих, хто на фронті воює. І на сьогоднішній день ми вже маємо більше 680 випадків лікування пацієнтів з військовослужбовців. З них за останній рік, коли це почалася війна, це 329. Та ті всі були за попередні роки. А з бойовою травмою серця це у нас 42 пацієнти, з бойовою травмою іншою це 17 пацієнтів. Тобто десь всього біля 60 пацієнтів бойової травми, які прооперовані у нас в інституті. Чи думали ви коли-небудь, що, власне, вам доведеться лікувати бойові травми? Як це робив колись засновник цього інституту, Микола Амосов? Ніколи не думав про це. Але коли прийшлося виконувати ці операції в 2014 році, то ми дуже багато підходів ми переглянули із того, що було. І навіть спільно з військовими медиками ми розробили там підручник по наданню допомоги при бойовій травмі серця магістральних судин. А через два роки, в 21-му році, випустили атлас бойової травми серця і магістральних судин. Тобто це як посібник для будь-якого лікаря, який починає оперувати цих пацієнтів з бойовою травмою. Я уявляю, як він зараз потрібен для... Він потрібен, і це наша спільна... Для тих госпіталів, які перші приймають. Це наша розробка спільна з військовими медиками, які безпосередньо на передовій приймають участь, і тих, які надають вже в госпіталях різного рівня цю медичну допомогу. Ну, я не думав, що це так буде. Але, вивчаючи досвід Миколи Михайловича, коли вони там 5 лікарів-хірургів за 5 років війни виконали більше 50 тисяч операцій. У вас ще є одна унікальна розробка. Ви разом з інститутом Шалімова, з військовими медиками розробили такий магніт, який прибирає осколки з грудної клітини і з серця. От ідея цієї розробки кому належить? Ідея належить військовим медикам. Зокрема, це військові медики Харківського військового шпиталю, які перші почали застосовувати на черевній порожнині. При уламках черевної порожнини почали застосовувати магніти. Потім спільно розробили це обладнання. Передали декілька наборів Шалімова, декілька наборів нам передали. Воно дуже здорово економить час при роботі, тому що там маленький надрізик і магніт забирає цей уламок, якщо він має металічну основу. Тому що ми зустрічалися із уламками пластиковим, які попадали в нижню порожнисту вену і стоком крові попадали в серце. І вже звідти, при операції, ми їх доставали звідти. Як часто такі операції у вас трапляються зараз? Не часто. За останній рік там 42 операції такі у нас було. Але обладнання допомагає врятувати всі, життя? Всі пацієнти, які були прооперовані, до одного вижили і були переведені в військовий шпиталь на подальшу реабілітацію. Недаремно кажуть, що велике бачиться на відстані. От зараз наших українців по світу розсіяно через війну дуже багато. І перше, що вони кажуть, коли повертаються додому або коли стикаються з закладами охорони здоров'я тих країн, де вони є, вони кажуть, Боже, наші найкращі, у нас найкраще. Вони зрозуміли, що у нас дуже хороша медицина. Але вона реформується вже багато років. Вам, з огляду на ваш весь досвід, чого потребує зараз українська медицина? Яких змін?
Ну, зараз все повинно бути направлено на надання медичної допомоги військовослужбовцям і, в першу чергу, пораненим, для того, щоб їх повертати в стрій і для того, щоб вони боронили нас. І коли бачиш важко поранену людину, якій провели операцію на відкритому серці, тобто це повністю розрізали грудну клітку, її потім шили, і кажеш, ну, вам треба на реабілітацію. Ні, каже, мене виписуйте, я хочу на фронт. Кажу, так тобі не можна на фронт. Ні, каже, я мушу туди йти, бо в мене там побратими, я маю захищати Україну. Це перше. По-друге, я також зараз багато чую від тих, хто виїхав за кордон і не мають можливості отримати медичної допомоги, чи їх записують там через 3 місяці, прийдете, ми вас подивимося, чи ще щось таке, тоді вже оцінили. Так, є свої плюси і мінуси. Невідкладна допомога, вона в Європі, звичайно, краща є на сьогоднішній день. Але планова хірургія, там кардіологія, неврологія і все таке інше, у нас доступність набагато більша до медичини. І кваліфікація наших лікарів нічим не гірша. Нам, коли починають мені розказувати, що от у нас обладнання гірше, кажу, да прийдіть, подивіться. Люди, яке в нас добрі. Обладнання? У нас обладнання таке ж саме, як в Америці і Європі. На тих же Сіменсах і Ебер. Ви народилися в селі Сокирниця на Закарпатті? Так, так, Сокирниця. І хотіли стати військовим? Військовим офіцером. Слухайте, так. Ну і як? Як вас від військового до медичного? Справа в тому, що я вже фактично готувався подавати документи в військово-морське училище. І після 9 класу трапилася там проблема з братом і з здоров'ям. Там він отримав травму. Я його доставляв там спочатку на велосипеді, потім на машині в районну лікарню в Хуст. Там у нас операційний блок був і пригорок такий. Я з цього пригорку спостерігав, як хірурги оперують. А це вже була ніч, там світиться світло, хірурги ходять, оперують, все. Коли я це все так побачив, співставив, вирішив, що стану хірургом обов'язково. Отак от на ніч перевернула ваше життя. Так, і тому пішов після закінчення школи вже, але це було вже через рік. Я пішов поступати в медичний інститут. Поступили? До Києва і поступив. Є ще одне знакове місто для вас – це Чернігів. Ви там працювали патологоанатомом? Ну, після інституту я... Коли навчався, то я вже 4-5-6 курс працював операційною медсестрою, бо хотів бути хірургом. Ви зрозуміли, що ви хочете бути саме хірургом? Так. Я ж простий хлопець із села, в мене ніяких блатів, нічого не було. Тому я сам шукав. Десь мої хірурги, з якими я працював, відправили мене до свого друга, який був головним лікарем. І він сказав, каже, бери розподіл у мою лікарню, будь-яку посаду, ми тебе потім перепрофілюємо в хірурга. Була тільки така посада. Я підписав собі інтернатуру, закінчив рік. Потім я працював 4 роки в комсомолі, секретарем комсомольської організації обласної лікарні. Це райкомовська посада була в мене. Потім пішов на спеціалізацію по загальній хірургії, потім по судинній. І ще 3 роки працював судинним хірургом. Тобто Чернігів для вас це таке рідне місто? Це моя... Як я говорю, мала батьківщина Чернігів, і ми зв'язок тримали завжди з чернігівцями. І після звільнення Чернігова наша асоціація серцево-судинних хірургів України провела черговий з'їзд кардіохірургів саме в Чернігові. Він відбувався в гібридному режимі, був в онлайн і офлайн. Десь 50 осіб було в режимі офлайн, які знаходилися там саме в Чернігові, в центрі.
А ще 3,5 тисячі були в режимі в онлайні, які дивилися всі ці виступи, здобутки. Але основне завдання було підтримати суспільство чернігівчан, підтримати медичну спільноту, підтримати, ну і, зокрема, хірургів і кардіологів, які там жили, працювали, билися. Інститут допомагав лікарням чернігівським? Інститут. Волонтери? Ми передавали через волонтерів, передавали медикаменти і те, що у нас було. Ділилися? Те, що ми отримали, ми ділилися з ними. Ви зараз тримали зв'язок? Так. Ви оперуєте досі, незважаючи на те, що ви директор інституту. І от, знаєте, от тут на вашому місці сидів очільник Охмадиту Володимир Аполінарійович Жовнір, який казав, що я домовляюся спеціально зі своїми співробітниками, з кардіохірургами, щоб мене допускали один раз на тиждень на операцію. Я так відпочиваю. А ви? Ну, як ви знаходите час в Велетенський інститут? Все життя, в принципі, можна сказати, що я оперував. Я навіть коли був і першим заступником міністра, виконував обов'язки міністра, то я на 6 годин ранку йшов в операційну, виконував операцію для того, щоб 8:30 бути вже в міністерстві і починати працювати по-іншому. Ну, зараз трошки легше, тому що я весь час в інституті. Я можу вибрати там годину, дві, три. Для того, і пацієнта. Щоб прооперувати пацієнта. Ну, це в основному операції дитячі, і це операції бойової травми серця. Це моя зараз два напрямки, якими я займаюся конкретно. Також приймаю участь в трансплантаціях серця. Василь Васильович, ви ж дитячий кардіохірург і за своє життя зробили, ну я так кажу і навіть не можу уявити, 9 тисяч операцій. Десь біля 9 тисяч. Я уявляю, от сердечко дитини. Вважається, що таке, як кулачок дитини. Тобто такі малесенькі-малесенькі серця. Все одно рятуєте, працюєте? Ми працюємо. Працюємо на належному, на світовому рівні, на європейському рівні. Дитяча кардіохірургія в Україні на сьогоднішній день. І результати в нас також відповідають світовим нормам. В основному два центри, які це виконують, це наш інститут і інститут дитячої кардіології і кардіохірургії професора Ємця. Ну, про це навіть в 99-му році Микола Михайлович говорив у своїй книжці «Голоса времен». Він сказав, що ті операції, які зараз виконують Ілля Ємець і Вася Лазарішенець, каже, нам так ніколи в житті і не вдалися. Прийшли молоді, і вони це змогли. Який найменший ваш пацієнт? Вага найменшого вашого пацієнта? Найменшого пацієнта, якого я оперував, це було 900 грамів вагою, який народився 30 тижнів. Було гестації, і його треба було оперувати, тому що в нього була відкрита артеріальна протока. З цих дітей, як правило, місяць, два, три вентилюють на штучній вентиляції легень. І якщо, але якщо ми закриваємо цю протоку, зменшуємо перетік крові до легенів, то їх через 2-3 дні екстубували. Так, цю дівчинку також екстубували. Тобто вона почала самостійно дихати, якщо правильно говорити, щоб люди розуміли, що це таке. Через буквально добу вона перейшла на самостійну вентиляцію, і зараз цій дитині вже 18 років. Ми тут з вами поки говоримо, робота кипить, всі працюють. І робота йде у нас сьогодні 12 операцій на відкритому серці, 10 операцій по порушенням ритму серця, десь має бути 15 коронарографій та стентувань. Тобто десь загальна кількість їх буде 45-50 втручань. Це середня статистика? Це середня, тому що ну, є і більше є. Але в середньому так десь 50-60 за рік ми виконуємо приблизно, за минулий рік було 8080 втручань. Із них більше половини, це десь біля 5000, це операції на серці. Скажіть, як ви встигаєте ще і, ну,
на рівні інституту допомагати військовим, донатити. Я знаю, що ваша профспілка перечислила 400 тисяч гривень. А кому, розкажіть нам? Ну, 400 тисяч гривень були перечислені до Національного банку України для зовнішньої військової розвідки. Тому що зараз, згідно закону, можливість офіційно перечислювати ці кошти можна тільки через до Національного банку і для Збройних сил України. Не можу не запитати вас, як чиновника високого рангу, тобто людину, яка розуміється на всіх процесах, і ми знаємо, що у нас іде війна війною, а реформа медицини все одно продовжується. Але скажіть, от є комунікація? От комунікація між, наприклад, Академією медичних наук, Міністерством охорони здоров'я, я не знаю, там Верховною Радою, ті, хто закони приймають. Хочу сказати, що тільки зараз з останнім міністром за останній рік ми маємо тісну комунікацію між Національною академією медичних наук, Міністерством охорони здоров'я. І ми обговорюємо не тільки реформу, наприклад, а і декілька засідань вже було проведено по забезпеченню надання медичної допомоги військовослужбовцям. Тому це що дуже у нас дуже дорогі витратні матеріали, не тільки у нас, і в нейрохірургії, в ортопедії, травматології, це все. І треба віддати належне, що міністерство і міністр особисто сиділи з нами, ми обговорювали питання, як знаходити кошти, як знаходити обладнання для того, щоб всі наші військовослужбовці оперувалися тільки за державні кошти чи за бюджетні кошти. В принципі, поки що, я, бачите, забув підкреслити, що у нас в інституті це зберігається як святе. Жодної копійки, жодний військовослужбовець не платить, коли приходить сюди і отримує медичну допомогу. І це в тому числі і завдяки допомозі Міністерства охорони здоров'я. Київ – це такий завжди був осередок неймовірних наукових досягнень в медицині. І в нейро, і в інфекційній медицині. Да? Подивишся, скільки тут видатних, просто надзвичайно, кардіохірургія. Їх дуже хочеться, щоб і далі Київ залишався центром світової медицини. От війна йде, але після війни ми будемо мати дуже великий процент, відсоток людей, травмованих у війні. І травмованих, і яких треба буде лікувати, за якими буде стежити. І серед них буде багато військових, яким також треба буде належним чином надавати допомогу. Ви знаєте, воно вже є і зараз. Тому що інколи приходять пацієнти на обстеження, болить серце, болить голова. Були ще щось. Ми обстежуємо, нічого немає, а людина перенесла контузію. Тому що контузія буває не тільки головного мозку, буває контузія серця. Вивчаємо ці всі питання і розуміємо, що потрібна реабілітація. І в цьому плані ми зараз досить активно співпрацюємо з госпіталем інвалідів війни, який знаходиться в Циблях. Не так далеко від нас, але це ідеальне місце для того, щоб проводити. Там є фахівці, які проводять психологічну реабілітацію цих людей, і через 3-4 тижні вони стають зовсім іншими людьми. Ну, а щодо Києва, то можу тільки сказати, що ще Агапіт Печерський. Коли Києво-Печерська лавра закладувалася, вже надавав медичну допомогу. І тому дійсно зараз найкращі медичні заклади України знаходяться саме тут. І коли закінчиться війна, то в мене є велика надія, що ми закінчимо цей корпус наш. І тоді будемо мати можливість лікувати іноземців. Тому що іноземці і зараз приїжджають, але інколи вони подивляться наші умови, вони їх не влаштовують ці. Але в мене є свій власний досвід, коли, ну, будемо говорити так, мої однокурсники, знайомі, які є зараз громадянами Сполучених Штатів Америки, приїжджають сюди. І кажуть, нехай буде погана палата, але гарні руки хірурга. За 2-3 дні вони повністю обстежуються, оплачуються на платних умовах іде. Але вони потім кажуть, що якби я це робив в Америці, то те, що тут зробили за 3 дні, мені треба було б робити півроку. Або й більше. Це перше. Каже, і коштів я би витратив 10-20 разів більше, ніж я заплатив тут.
ну, по тим тарифам, які в нас є на сьогоднішній день, це теж таке амбулаторно, в принципі. А що стаціонарно? Ну, також є багато в нас іноземців приїжджають, і якістю нашої роботи вони задоволені. І я так розумію, що оцей медичний туризм – це дуже хороша, перспективна галузь розвитку української медицини і прибуткова. Так що дуже перспективно, і в принципі, десь наш будівництво нового корпусу, воно є як інвестиційна програма для того, щоб ми могли потім це все відплачувати. Да. І лікувати своїх безкоштовно. Так. Особливо наших хлопців, які бійців. І дівчат, да, які захисників. Минулого року зіткнулися ще з одним викликом вже для самого себе, бо життя ж непередбачуване. І ви опинилися самі на операційному столі. Так. І з операцією на серці. Кому довірили? Деякі мої колеги кажуть, треба вам їхати за кордон. Я кажу, для чого мені їхати за кордон, якщо у нас кращі фахівці? І тільки півтора місяця тому ми закінчили обладнання і ремонт самої сучасної в Європі лабораторії електрофізіологічної. Тому я буду тільки у своїх оперуватися. І вже коли мене продіагностували, і я був вже на операційному столі, там були анатомічні особливості знаходження цього вогнища, воно знаходилося над провідними шляхами. І хлопці мої кажуть, хірурги, кажуть, можливо, не будемо, бо тут є 50% ризику, що виникне блок. Ви хочете сказати, що ви керували своєю операцією, лежачи на операційному столі? Так, ну я не керував, я приймав рішення. Це, причому у нас може це зробити кожний пацієнт, це не тому, що я директор. І кажу, робимо по-любому, виконуємо операцію. І виконали операцію, і все нормально. Довірилися і комусь своїх колег? Своїх, конкретно завідуючий відділенням аритмій, кандидат медичних наук Кравчук Борис Богданович. Зробив вам операцію. Разом з своїми колегами. І, слава Богу, рецидива немає цього. І серце працює з нормальним ритмом, без проблем. Але коли ви опинилися в ролі пацієнта, незвичній для вас, що зрозуміли? Можливо, щось для вас було абсолютно новим? Ви знаєте, абсолютно нічого не було такого, щоб відрізняло. Єдине, що я думаю, що я більше усвідомлював, що мені ця операція необхідна для того, щоб уникнути раптової смерті. Страшно було? Ні, абсолютно не страшно. Я просто знав, що мої колеги висококваліфіковані хірурги все зроблять так, як треба. У вас дві доньки? Так. І дві онуки? І дві онуки. Як оця війна, стрес війни, як впливає на сімейні стосунки? Думаю, що в кожній сім'ї по-різному нас якби об'єднало. Внучки з дочкою старшою поїхали в Закарпаття, і там були 3 місяці. Потім до них приєдналася бабуся, яка була також 2 місяці там. В принципі, я навіть один раз приїжджав до них на 3 дні туди. Але це випробування для всіх, тому що, наприклад, дочка захотіла повернутися в Київ. Я кажу, для дітей це, ну, є ризики певні. Вона сказала, ні, дітям треба в школу. Я кажу, хай займається в онлайн, звідти, там проблем немає. Ну, нічого, і пропонували їм виїхати кудись там за кордон. Нікуди вони не захотіли, тільки вже коли почалися обстріли, блекаути там і все таке інше, то все ж таки дочка поїхала з дітьми до Сполучених Штатів Америки, де працює зараз молодша дочка. Вона виступила їхнім поручителем. Гарантом. Так. І буквально перед Новим роком вона виїхала. Це, ну, для них це безпечніше і для мене спокійніше, тому що я тут можу працювати до останнього. 25 годин на добу. Так. І з дівчатами з вашими тепер тільки онлайн бачитесь? Тільки бачимось там по телефону, розмовляємо або бачимося. По відеозв'язку. Так. В цій війні ми всі трохи змінилися. Як особисто вас? От що ви в собі відчули нового за цей останній рік?
Як вона змінила вас? Ну, ви знаєте, в першу чергу я відчув велику відповідальність за тих людей, з якими я працюю, за колектив в першу чергу. І друге, я відчув їхню довіру, що вони повірили мені, і вони зібралися кругом мене і адміністрації інституту, яка була поряд. І ми були весь час разом. Це згуртувало. По-друге, ми почали займатися тим, чим раніше ніколи не займалися. Почали військову кардіохірургію, яка, і навіть я відкрив відділення військової кардіохірургії, куди всі військовослужбовці, які поступають в інститут, знаходяться в одному місці. Навчилися жити в умовах війни, коли виють сирени, там ще щось, а ти знаєш, ти не можеш кинути хворого, ти маєш прооперувати його до кінця і переїхати в реанімацію, рятувати його далі. Навчилися, мабуть, цінувати життя. Тому що, наприклад, коли дочка виїхала з внучками, то я трошки полегшено здихнув, тому що думаю, я вже пожив. Ви дуже за них хвилювали. 65 років, то якщо зі мною щось станеться, то вже не жалко. А діти маленькі, хай живуть і радують батьків. На завершення нашої розмови пропоную вам невеликий, традиційно невеликий бліц. І прошу відповідати коротко, однією фразою або одним словом. Добре. Ранок чи вечір? Ранок. Улюблена пора року? Весна. Улюблена книга, вистава, музичний твір? Я практично всього прочитав Вернера та Вербера. Це така як фантастика наукова. Найбільше розчарування цього останнього року життя? Ну, найбільше розчарування – це те, що ми втрачаємо найкращих хлопців, бійців. І досить, ну, в кількості ми не знаємо, яка, але це найкращі люди, які віддають зараз життя за Україну, за нас. Віддають життя для того, щоб ми могли жити, працювати, творити. І зараз з вами тут розмовляти. І розвиватися. А що стало найбільшим захопленням? Захопленням можна, ну, якщо так десь оцінювати, то це в мене було те, щоб обладнати інститут таким чином, щоб він міг працювати в період військового стану. Це те, що я говорив, що у нас немає проблем з електроенергією, у нас немає проблем з водою, у нас немає проблем з співробітниками. Тобто ви ми все зробили в роботоздатному стані. На сьогоднішній день, пишатись. Незалежно ні від чого. Так. Якби у вас була якась суперсила, щоб ви могли щось змінити? Якби була суперсила, я би все зробив для того, щоб закінчити війну. Що таке для вас щастя? Щастя – це отримувати задоволення, це любов. І коли всі кругом тебе мають задоволення від життя і від існування. Де зараз ваша точка опори – всередині чи зовні? Ну, я вважаю, що у кожної людини головна точка опори – це її розум. Тобто в голові, перш за все. А далі вже все інше. Все накладається, так. А що найперше зробите після нашої перемоги? Після нашої перемоги перше проведу з'їзд кардіохірургів в Криму. Супер. З задоволенням цього вам бажаю. Я вас вже запрошую на з'їзд. Дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час. Я знаю, як його завжди у очільників таких великих інститутів бракує просто завжди. І низький уклін від усіх нас. Вам, тим, хто щоденно рятує життя. Особливо життя наших військових, дякую. Які нас захищають. Дякую, пані Світлано. А я всім телеглядачам і вам бажаю здоров'я, щастя, миру і перемоги. Нашої перемоги. Нашої перемоги. Про життя і війну ми говорили щойно з очільником Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова, академіком, професором Василем Лазоришинцем. Ми готуємо для вас нові цікаві знайомства. До наступної зустрічі в ефірі.